зазирнути у минуле та побачити істот, які жили сотні мільйонів років тому. У міському парку Івано-Франківська оселилося біля 20 видів динозаврів. Бачила їх наша Тетяна Куліковська. Вони ричать, крутять хвостами та виглядають наче справжні. І також втекли від війни. У нас було багато парків в основному на Східній Україні. Там Запоріжжя, Харків. Зараз у зв'язку з війною то трошечки звідти позабирали динозаврів. Перевезли в Івано-Франківськ. Так само тут є нові колекції. Усіх динозаврів можна торкатися, а на деяких і проїхатися верхи. Щоб не впасти за межі доріжки. І їдеш отак по кругу. Макс, відпускай. Молодець. Диномашинки, такого ще не було ніде взагалі в Україні, ні в одному парку. І так само тут ми перший раз зняли загорожі з парку, щоб попробувати дозволити дітям доторкатися до динозаврів, знаєте. Експериментуємо, ну поки що все виходить, ніби дітки чемні, не відривають частини динозаврів. Такий парк – це унікальний майданчик розваг і знань для дітей, кажуть відвідувачі. А ще позитивні емоції, які зараз так потрібні. Проходили повз та побачили, дуже зраділи, бо подобаються динозаври. Тобі який динозавр найбільше сподобався? Не пораюся. Вот это динозавр яйцо. Как называется? Я не знаю. У меня было несколько динозавров, она осталась там. А тирекс? Да, тирекс. Мне тут все интересно, потому что я только первый раз тут. А гладок подходит до динозавров? Так подходит, но вот эти. Крепкая голова. Мы с Херсона, да. Ми з Херсону приїхали декілька тижнів тому і вирішили прийти сюди порадувати дітей. Дуже крутий парк. Ми в такому парку перший раз. Обоє дітей в захваті. Спецефекти класні і на дотик динозаври як живі. На ощупь вони такі, як живі. Частинку прибутку керівництво парку віддає українській армії. Це насправді ще дуже соціальний проект. Ми запускаємо дітей-переселенців безкоштовно, так само дітей, у яких батьки зараз на сході України захищають нашу державу, ми їх також пускаємо безкоштовно. Усі динозаври мешкатимуть в Івано-Франківську приблизно ще 2 місяці.